Абонент недоступен. Да. Василь. Серый код запустил. Так, ну що, на 3, 2, 1 запускаємо і Зараз ми. Добро. 3, 2, 1, поїхали. Добрий вечір. Всім добрий вечір. Сьогодні черговий 32-й в нас посиденьки. І хочу представити у нас сьогодні гостя з перший раз сьогодні на посиденьках одразу. Юрій Вінниця. Разом з Василем Інтерватою. Ну, догадайтесь, де вони? Звісно ж, де. Де вони? Бачите, де? Україна і Штати. Тут, значить, вони в Штатах. Молодець, Василь. Блок НАТО. Да, штат Вашингтон. Далі. Серий кот. Дмитрій, Орша, Білорусь, і я, Анатолій Сайгон. Приємно. То, добре, приємно. Я бачу, ви сьогодні загоріли там в Штатах. Добра у вас погода. Мусить ранок, самий, що не настоящий. Ну, ви після розкажете. Може розкажете, може не розкажете, де ви там є. Але приємно на вас глянути. Все загоріло, ще Василя такого не бачив. Довольного, радісного. Він навіть йому сьогодні не до посиденьок. Як це? Я спеціально загітірував весь блок НАТО на посиденьки, ви кажете, не до посиденьки. Ладно, сьогодні чути, що не до Єлі посиденьки. виштовхав із-за стола, єлі виштовхав. О, тільки вийшов за стола, ясненько. Ну, давайте тоді із вас почнемо. Юрій і Василь, давайте з вас розказуйте, що ви там наїли сьогодні. Ну, почекайте, давайте ми звіримося по трансляції. Може, ми на каналі Юрій Вінниця запустили? Неважно. А ти запустив на моєму каналі, да? Не знаю, в мене 5 чоловік чекають, а ми вже десь тут з кимось балакаємо. Ви поки сірому коту давайте слово. У вас зараз білорусів в кадрі теж 2. Ми зараз по настроєчках пройдемо. Ви там настраюєте пухка? Так, 2 канала пробило, зараз і там трансляція, і там. Ну, одну треба зауставити, а одну хай йде. Як у вас, скажіть, які у вас... Ми вам зараз розкажемо, що в нас на Чорногорщині, а ви скажіть, що там у вас. Вже призналися, то ви вже не в Штатах сьогодні, в Чорногорщині, так? Монтенегро. Ми вирішили сьогодні бути в Монтенегро. Сьогодні ви в Монтенегро. Путешественники молодці. Ну то що ви хочете? Як то кажуть, бархатний, чи який там зараз сезон? Всі... Ні, до бархатного ще півмісяця. Тут гарячий сезон. Зараз якраз дурдом. Такий дурдом, що не можеш ніде оставити авто, все, паркінги всі забиті. Ми сьогодні зайшли на пляж. Пляж, знаю, около, десь, я не знаю, около 200 міст має, знаєш. Тобто, у друге время то все пусте. А сьогодні не було де міста, на російській мові говорили. Да, какие-то люди приезжали и даже не могли остаться там, потому что не было свободных мест. Ну, ясно. Нужно учить украинскую, боже, что же вы не даете украинскую мову? У нас голос за кадром. Юрій вже забув українську мову, так? Трошки призабув. Да. Всім привіт на каналі Інтерхунта. Трансляція все-таки пішла. Саша Шарапов, СБУ Україна. Ми ще й зависаємо. Бачите, червоненький горить. А що? Ну, сьогодні якийсь нікудишній інтернет в Монтенегро, чесно вам скажу. Передивитися на трансляції або Сірого Кота, або Анатолія Івановича на записі. Ну, ми по-другому не можемо зробити. От зелененьке, ні, жовтеньке. Ну, можливо, трошки розкочегариться. Висить трансляція, перепрошую. І опять висить трансляція. Ще не чутно, кажуть. Ну, на тобі маєш. Тут у нас в Білорусі, дивіться, йде трансляція, а у вас в Монтенегро, в Євросоюзі і не йде. Що то там не то? А, може за того, що народу понаїхало, да, всі в інтернеті сидять, всі показують. Таке може бути. Добренько, да? Почнемо зараз. Діма, Сірий Кот, розкажи, які зараз новості? Що там робиться у світі? Ти зараз... самый молодой, самый такий... Я гляджу тое, што робіцца вакол мяне. Я ўжо казаў не раз,
што я навіны не чытаю ўжо вельмі даўно. Я гляджу, што там у стужках, у соцсетках і пазнаю пра навіны з соцсетак. Ну, то бок я не чытаю навіны у тым фармаце, у якім гэта прынята. Ну, што там тэлебачанне, там ці можа якіясьці класічныя такія сродкі. Я выкарыстоўваю соцсеткі і там Telegram. Вось. Таму увогуле я сёння толькі вярнуўся з Крапівінскага поля. Я ездзіў зараз вось на Крапівінскае поле, ну, я там здымаў гэты мост. Той, хто падпісаны на мой канал, ён ведае, пра які мост я кажу. Гэта той мост, які на трасе П-22, там Орша-Дуброўна. Ён у вельмі дрэнным стане і яго трэба рамантаваць. Я ўжо аб гэтым казаў шмат разоў і звяртаўся і да председателя этого сельсавета і у райсполком і там да каго толькі не звяртаўся. І пакуль што адказалі толькі, што колькі там будзе каштаваць гэты ремонт таго моста. Там такія сумы, там такія кошты, што увогуле 990 тысяч беларускіх рублёў. Гэта амаль 450 тысяч доляраў. Гэта вельмі шмат, я лічу, для гэтага, таму што там патрэбна... Новы вялікі до новы мост. Канешне, там можна пабудаваць новы мост, таму што тут толькі трэба адрамантаваць па большай частцы пешаходную, вось гэтую пешаходную, як яна там завецца, тротуар, ці вось, ну, на мосце, як завецца вось гэтая штука. Ну, бакавая полоса. Так, бакавую полосу вось гэтую трэба адрамантаваць. І я лічу, што 450, можа, даже і 100 тысяч доляраў гэта вельмі шмат. Там і 20 можа хопіць на гэта. Больш там не трэба. Ну, можа і больш, ну не... То яны там з полапа, ўсё глядзяць з полапа, мабыць, так. І таму зараз што можна тут зрабіць? Толькі вось пісаць у СМІ, у якіясьці такія сродкі, каб падняць шум, каб людзі ведалі, што тут робіцца. Свісти, еха. Ви зараз чуєте мене? Еха. У вас два канала, таму еха. Ну вось, таму я, Анатолий, не магу нічога зараз пакуль што сказаць. Я толькі вярнуўся. Я вам казаў, што, мабыць, даже і на паўгадзіны спазнюся, але вось паспеў. Паспеў і з самага пачатку да вашых вечорак далучыўся. Таму пра навіны гэта... Я зараз гляджу толькі на тое, што звязана з пратэст-бай, з гэтай выбарчай кампаніяй, там і іншымі такімі рэчывамі. А навіны, якія... Ну, я слышаў пра тое, што Пуцін там з Лукашэнкам дамаўляюцца аб чымсьці там, аб інтэграцыі, ну, наступныя этапы інтэграцыі. Вось гэта ўсё я чуў. А то, што там якіясьці навіны там дзесьці ў свеце, я так чытаю адным бокам. Ну, ясно. Ну, толькі зараз усё на слуху там, што робіцца ў Маскве, там тыя... Ну так, пра Маскву таксама я ведаю. Палкамі лупцуе тая іхняя паліцэйская каманда. І ўсё. Так, я бачыў гэта, Анатоль, і кажуць зараз, што аналітыкі, што гэтыя пратэсты, яны яшчэ не скончацца, не скончацца до 8 верасня, можа так. Гэта яшчэ будуць яны, калі не дазволяць рэгістрацыю кандыдатам, ну, апазіцыйным. А калі дазволяць, то можа і хутчэй усё гэта скончыцца.
А што будзе потым, я не ведаю, але нам гэта зараз вельмі будзе на руку. Таму што ў нас свая будзе кампанія, наступны год гэта прэзідэнцкія выбары, і калі ў Расіі будзе такі разлад, дык гэта добра. Чым там будзе больш вось гэтых пратэстаў, чым будзе больш такога, то яны будуць займацца сваімі справамі, а да нас і да Украіны яны не будуць лезці. Таму што нават калі мы зробім штосьці там у 20-м годзе і ўлада зменіцца, то калі Расія будзе на нас глядзець і будзе спрабаваць штосьці зрабіць, каб не даць нам правесці рэформы, там выйсці з іх гэтага ўплыва, Саша Шарапов, напиши, ты нас чуешь? Что у вас там, Василий? Там мы настраиваем оборудование. Только микрофон заработал, скорее всего. Раз. Не, Слышно добре, нас? чути. Напишите. Чути вас. Не, важно, что было А чути, ведали, што існавала, не было. вось у чаце пишуць, што існавала пад выгляд беларусаў як ліцвіны, севершчыны, севершчына, гістарычная назва Старадубчыны. Мне не ведаў аб гэтым. Латвія у цяжкім стане. Василий, у вас эхо сильное, што что Прыбалтыка с микрофоном? єдна на самай справе гэта не так. Так. Раз, У два. Лідзе будзе помнік Гедэміну, віншуем сябры. У Лідзе ўжо ёсць помнік Гедэміну, вось яго кажуць, што паставілі. Мгм. Фото ўжо, былі фото. Тільки що ехо було, ми виключали мікрофон. Було еко, зараз ні. Зараз немає. Ну чудово, бачите, зремонтували. Раз, Так, два. прывітанне ўсім, хто Дякую. да нас далучыўся ў чаце. О, пошло маленькое є трошки. Да. Ну нас просто двоє, враховуйте це. Добре. Так, Україна відказалася від російського газу, каже СБУ Україна. Молодець. Давно треба було. Україна. Добренько. Ну зараз, звісно, нас тільки російське ховалися. Невозможно говорити. Сірико, ти теж чуєш ехо? Так, эха ёсць. У всіх. Гэта ад вас. Во, зараз усё добра. Ну, тому що що-небудь сказати невозможно, нічого чути, подвоїться там і потроїться еха. Кажу, той, що там в Росії робиться, то нас зараз доволі сильно обсуждається тако. То Так. там горить, то там топить, то там Так, взривається Анатолій, вже нават больш, третій чым взрив тое, што ў подряд. нас робіцца. Некаторыя нават глядзяць на тое, што робіцца ў Расіі і не ведаюць, што ў Беларусі штосьці там адбываецца. Яны жывуць вось гэтымі расійскімі пратэстамі, тым, што там у іх адбываецца. Яны нават не ведаюць, што ў Беларусі там ёсць якіясьці партыі палітычныя, там ці рухі якіясьці тут ёсць. Яны не ведаюць пра пратэст Бай, ну можа штосьці там слышалі такое, чулі штосьці. А што там, калі там, дзе? Яны не ведаюць. Ну, 10 жніўня былі пратэсты у Маскве, і тады пісалі ў тэлеграме, там у соцсетках пра гэта. У нас у той же час вось адбываецца падрыхтоўка да кампаніі у палату прадстаўнікоў і пратэст Бай, там пікеты яны заяўляюць. І ну шмат чаго робіцца тут у нас. Там кагосьці затрымліваюць, там штосьці таксама, тут курапаты. У курапатах рэстарацыю гэтую не зачынілі дагэтуль. Там шмат чаго ў нас адбываецца, але все глядзяць толькі на тыя пратэсты. Ясно, ну, далей. А што зараз там у Мінску, то так само може адбываецца? Цікавага. Я наконт таго, наконт тых выбараў парламенцкіх. Ну, Ціха ўсё так ці не? падрыхтоўка зараз. А зараз ужо вядома, калі будзе дата гэтых выбараў, гэта 17 лістапада. І таму зараз усе рыхтуюцца до таго, каб рэгістравацца кандыдатамі. Я зараз таксама збіраю групу, ініцыятыўную групу
якая будзе збіраць подпісы, якая будзе там мяне выдвигаць, вылучаць. І ўжо ёсць каля 6, мабыць 7 чалавек. Сёння вось вяртаўся з гэтага з Крапівінскага поля, і калі ехаў у автобусе, з адным хлопцам там перапісваўся, нашым з Воршы, які кажа, што вось я там буду падтрымліваць, ну там дапамогу сваю мне прапанаваў, і я кажу, што ну вось добра, а то так я толькі адзін там быў. Так, вітаю, Мілавін у чаці піша у мяне тут. Прывітанне Люди, а таксама. нас чути зараз? Ехо є? Ви чуєте зараз нас? Не, зараз няма. Эха нема. Зараз эха няма. А так вось, Анатоль, наконт кампаніі гэтай. Зараз усе рыхтуюцца, пачнецца напрыканцы жніўня, на пачатку верасня. Усё вось гэта вакханалія палітычная, як сказаў Лукашенко. Пачнецца гэтая вакханалія, там будуць пікеты за кандыдатаў па ўсім гарадам, і ў нас таксама. Будзе збор подпісаў, трэба 1000 подпісаў атрымаць, каб магчыма было зарэгістравацца ўжо кандыдатам. Таму будзе вельмі такая цяжкая праца. Патрэбна будзе абыходзіць усе кватэры, абыходзіць дамы, ставіць пікеты кожны дзень патрэбна будзе працаваць. Там амаль з 8 ранку і да там 22 гадзін вечару. Таму будзе не да пасядзенек, мабыць, і не да канала. Я буду весці стрымы. Таму... А сам сваю кандыдатуру не думаеш? Так я ўжо даўно сваю кандыдатуру вывучыў. Я ж кажу, што я збіраю ініцыятыўную групу, я буду у гэтым прымаць удзел. Я удзельнічаю, Анатоль, у гэтым. Я буду вылучаць. А гаспадар Чамурака? Ён будзе таксама. Ён будзе по 26-му округу, я по 25-му. Ці по 30-му ён будзе, я ўжо не памятаю. Там Дуброўна, Ліозна, вось гэты вялізны гэты округ, ён будзе. Ён таксама ў маёй ініцыятыўнай групе, і я яму дадаў свае дадзеныя, каб ён мяне унёс у сваю групу. Мабыць, там і... А чи ти його запрашав сюди на посиділки хоч раз, не? Не. Я не ведаю яго скайп. Ці карыстаецца ён скайпом увогуле, я не ведаю. Ну ти не маєш телефона, каб йому зазвонити? Не, я маю телефон, маю магчымасць. Зателефанаваць. Ну, яксьці вось так не было жадання. Я дадаў учора, ці пазаўчора там аднаго хлопца, які ён зараз у групе, але ён ніяк не далучыўся. Я яму казаў, што вось там далучайся да пасядзенніка, можа ён працуе зараз. Не прыйшоў. Ясно. Ну, а той хлопец, который сёння павінен быў быць... Так вось, я пра яго і кажу, што няма чого. Мабыць, працуе. Ага, ну ясно. Заняты. Добра, а який-небудзь сэнс гэтая кампанія вялікую мае ці не? Чи то... Вялізны сэнс яна мае. Анатоль, а вось... А ці не жадаеце ли вы таксама далучыцца да гэтага, да кампаніі, там, у ініцыятыўную групу маю вайсці? Да я не вопрос. Во, добра. Пасля эфіру запішу вашыя дадзеныя. Патрэбна дата народзінаў, патрэбна месца жыхарства і так, нараджэння, патрэбна месца жыхарства і фамілія, імя, вось гэтае прозвішча там, імя і... Не праблема. Так, вось. Добра. Василий, у вас там штосьці... Яшчэ так само, як ти, пару хлопців можу так само додати. Нічого не виходить, ми вас чуємо слабо, десь... А ми вас чуємо вельми добре, громко вельми і... добре. Ну давайте ми будемо думати, що ми теж вас добре чуємо, ми вам щось розкажемо, але по вашій білоруській і українській темі ми нічого не можемо вам сказати, тому що ми далеко від дому. Тому
А что вокруг вас там? У нас Море. сонце, море, вода. І накритий стол. Він стоїть, все стине, горілка стине. І... Чи гріється? Чи гріється, вже гріється, да. Да, ну ми спеціально сьогодні Юра запросив на посиденьки. Ну так співпало, що у нас українсько-білоруський. Я кажу, Юра, давай зайдемо в ефір, привітаємося. Ми десь підозрювали, що десь з зв'язком буде не все гаразд. Але ми дуже хотіли, і от всі, хто нас дивляться зараз, дякуємо. Всім дякуємо. Да, у нас просто в час дня планувався такий стрім питання-відповіді, і ми його не змогли запустити в зв'язку з відсутністю інтернету на місці. На пляжі. Да, знову ехо у кота і Сайгона. Ну, друзі, ну не знаю, або зараз нам відключитися потрібно, або Да, було ок. Щось не працює, чи ОБС не працює, чи не працює. Чи просто не хоче техніка працювати, бо стіл Техніка не накритий. хоче, да. Ні, ми не чуємо еха. Нормально вас чути, хорошо, все, без вопросів зараз. Ну, тоді на трансляції, я ж кажу, на вашому запису взагалі буде все гарно. Ну, давайте Ну, мабуть, потерпимо, так. ми відключимося за деякий час. Я не знаю, якщо Василь підключиться, то буде вам веселіше, бо ми можемо вам портити трансляцію, а хотілося б поучаствувати. Давайте, може, якісь є питання взагалі до Чорногорії, Балкан. Політика політикою, в нас посиденьки, ви Добре, самі давайте, знаєте. без політики. А ви, хорошо. Анатолій Іванович, любите подорожувати. Я, чесно кажучи, надихнувся вашим прикладом. І як скажена собака з Києва до майже Будви, 2190 кілометрів з заїздами, всякі села багаті за підкріпленням, проїхав я цю важку дорогу, чесно важку. Особливо останніх 300 кілометрів по гірським серпантинам Сербії і Чорногорії. Не знаю, як ви це по тій Україні їздили, як ви це все. Не знаю. Ви були в цих місцях, Анатолій Іванович? Ну, я там близько був, але давним-давно. То було, Це зараз при скажу, Югославії, так? в 90-му, 91-му, 92-му, 93-х там роках тоді був. В ті А ви часи. були в Югославії, так? Так. Чим вам воно це місце там запам'яталося? От що вам зараз Я вже цікаво не відаю, розказати? якому ви місті ви знаходитеся. Ну, ми знаходимося біля Будви, наприклад. Будва, чули такі? Будва. Чув. Ну, це, як кажуть, Ялта на Середземномор'ї. Угу. Ну, тут дивіться, тут, що в одну сторону 38-50 кілометрів, що, в общем, всю Чорногорію можна пішки пройти, якщо добре випити і з гарною компанією, то можна все перейти. Дуже живописна. От сьогодні поїхали на пляж, Юра запросив, 2 кілометри до Албанії. Ще би так от, трохи би по цьому поїхали би в Албанію пообідати. Тут все якось Ну, так... треба було з'їздити. Тірана, я пам'ятаю, столиця Тірана. Там напроти є такі міста, напроти Італії частенько, там Барі були, далі сюди. Так, є містечко Бар, ми проїжджали його. Там через паромну переправу в Італії, там як електричка ходить паром. І місто Барі, то не знаю, може якісь Ну, не Барі, а Барі. Барі. То побратими, може якісь? Не побратими, так совпали назви, да, то Далі то там нічого немає заєдничку. Сан А давайте Бенедикт, попросимо, щоб ви говорите на білоруській, Юра на чорногорській, а я на українській. Чи ми зрозуміємо один одного? Антон Іванович, ви поліглот у нас? Спитайте щось, Юра вам відповість на місцевій мові. Ну. Як погода? Погода добра. Я перевожу. Погода дуже симпатична, дуже жарко і вчора був дощ. Добре, я так само через 5 днів і я їду. Куди? Тільки я їду в Закопане сюди, може буду в Словації, може... Ні, в нас дешевий відпочинок, ми не по крутому поїхали. В нас тут койка місто 10 євро, ви що? Ми так як ви по крутому не їздимо. 10 євро койко-место? Ну так, представляєте? Юра має. То Юра мав сказати. Ну, я їду не Юдіон так само в Закопане, ми їдемо вдвох. Там, я буду зробити стріми так само, включення, Закопане, ще може і в Словації попадемо, побачимо. Він хоче ще з'їздити до Австрії і до Мюнхена, там кудись, в Зальцбург, в тій стороні.
то я не відаю, чи я поїду туди, бо мені то велика. Словакия. Словакия, мне не понравилась вообще Словакия. Капец. Первое Ну, впечатление, когда мы въехали в Словакию, да, вот мы, по-моему, подожди, мы заезжали сверху, мы въехали в Словакию, и первые попали в такой, как небольшой городок, и супермаркет, полная цыганщины вот этой перед магазином, ходят, клянчат деньги, вот это мусорки грязные, вот это у меня первое впечатление. Я такое впечатление, что въехал в 90-е годы в Советский Союз. А це які роки? Ну, я то не А це знаю, я було буду зі 2 сторони года Закопане, назад. з Польщі. З польської А? сторони туди в'їжджати. Ближе Попрада. Да, з польської сторони ми в'їжджали. Ми їхали на Австрію проїздом і в'їжджали, і то був жах. Що я бачив, то було, не знаю. Ну, я буду я такого не бачив. Ви на скільки днів плануєте? Ну, мінімум на 10-11 днів. Ого. А скільки кілометрів треба проїхати? Тут недалеко. Я говорю, якщо не поїдемо до Мюнхена туди, то мало. А якщо до Мюнхена, то прийдеться 2000 кілометрів. Да, так і є. Ні, по 2000, кажу, йде 2000. Ще тут 500 где-то, і 800 где-то. Ну, около 3000 кілометрів. А що з візою у вас? Вам дали мультивізу? Є в мене все вже. Наскільки дали, на місяць? Ні, я зараз, мені не треба, я сказав, хоч мінімум 3 місяці дали візу. І скільки вам обійшлося? Мені нічого не обійшлося. Ну, віза не безкоштовна? Я за її не платив нічого. А, вам що, як знижка? Да. Подорожувальнику з досвідом? Так, так. Я не платив нічого. Мені зараз все те, що я їду, буде за кошт того, А, фірма угощає? да, мероприятия того, О, що там нормально, ви собі спонсора, мецената знайшли. буде. Ну так. Ось, Василь, долучайтеся, робіть щось там, політичні рухи якісь там, долучайтеся до партій політичних, які існують. І вам так Де? само зроблять В Чорногорії? безкоштовну, ні, у Україні, коли будете вдома. І вам У нас зроблять так уже всіх безкоштовну візу. парохоботів проїзд в тролейбусі безплатний. Добре. Ну, далі. В мене, кажу, буду много роликів робити, тому що я буду докладно всі дороги, де я їздив, показувати. Мені Польща подобається, я скрізь по Польщі всю практично об'їздив. Таких мало де є воєводств в Польщі, де я не був, польське. Буду трошки спробувати розмовляти польською мовою, може будуть навіть там зустрікатися з якими поляками, було б цікаво, звісно. Во, запрошую з собою кота, ну кот каже, в мене роботи в нього, не хоче їхати. Якби я був десь там недалеко, я б з вами змотнався. З таким меценатом я би сам поїхав. Далі, я кажу, хотілося б з однієї сторони, але бачите, може переложимо на другий час, тому що ще прийдеться, мусить весною їхати знову такі самі мероприємства, може невідомо куди. А планували ще ті люди, що зі мною, то такі турне по Європі, і во Францію, Голландію, Бельгію, Італію, Швейцарію, скрізь мусить на 3 тижні. 3 тижні. Але вже переграли і тільки зробили зараз сюди. Ось так. Так що в мене ще подоріжжя не закінчується. Ще в мене будуть Пожерник. Я просто вивів на... А як ваша поїздка в Сайгон? Ви вже про її відклали її? Ні, все буде. Це в цьому році? Да. Так. Чудово. Так, вітаємо Влада Князєва з днем народження, наш дописувач-глядач. Так, Владе, з днем народження вітаю. Вибачте, що я не замітив. Тут чат живе своїм життям, так що це. Нам дуже вас погано чутно, але самі розумієте, лучше погано їхати, чим добре йти. Ну, щось з ОБС-ом. ОБС чи не запустився, чи, ну, я не знаю. Я вже півроку його не запускав, і то зараз воно... Все розсохлося. Так, да, щось розсохлося. Десь не треба підмазати. Ну, змастимо, то зараз якраз є змазувальний матеріал високоточний.
Так що Я ще таке. свої подоріжжя не закінчив, ще в мене вони йдуть. Сьогодні ролик вийшов про Івано-Франківськ. Ну, ще, може, станеться раз, два-три ролики і все. Вже моє подоріжжя по Україні в цьому році закінчиться. Чудово, як у тебе крутиться трансляція. І так, купа. Дякую підписчикам, дякую людям, які слідкували, які глядять за моїми подорожами по Україні. Вельми приємно, добрих слов таких, добрих Анатолій, ти жадань. шмат проглядав. І шмат проглядав так само. Ось. Добре. Вельми приємно. Ну. Я так само чекаю, що і мої підписчики, мої глядачі будуть так само сочити за моїм подорожем по Польщі. Цікаво, чи будуть, чи ні. Я думаю, що будуть. Але я буду старатися робити які-небудь анонси, такі коротенькі, там 2-3 хвилинки анонси, щоб люди ведали, де я є. І так само буду у горах, бо я гори вельми люблю, треба буде много таких здимок, як то здимати буду гори, так само буду городи здимати, там вёски. Ведаешь, Василь, что такое вёски, не? Не чую ён. Добре, чуємо. Василь, Не, чуємо. Вас чуємо, да. Да, Василь, зайдіть до нас в цей скайп, бо ми, мабуть, з Юрою відключимося, бо ми майже не приймаємо участь. Да, трансляція ніяка, взагалі. Навіть не можемо нічого не розмовляти, нічого. То... Василя теж мобільний інтернет проблема. Якісь загальні проблеми з інтернетом, так що, друзі, звиняйте, ще трошки з вами побудемо. Так, в Сайгона були дуже гарні стріми по Україні, пише Нежовик. Петрович, вам тут всі, до речі, дякують за ваші всі подорожі, за ваші стріми. Я бачу, що особливо, бачите, останні ролики, я, чесно кажучи, так одним оком передивлявся. Франківськ, Буковель мають велику популярність. Ви не звернули увагу? Більше, ніж Східна Україна, Південна Україна. Мабуть, такий підігрітий інтерес за рахунок того, що, можливо, в Криму, в Генічеську люди більше, в Криму, на півдні. А от Західна Україна для центральних мешканців, не Західна, а Захід України, більш такий не розкритий, можливо, із-за цього такий інтерес. Тому з задоволенням дивимося, але я ще все передивлюся, відлайкаю, як обіцяю. І це, буду чекати стріми з Польщі. Я теж готую матеріал. Є трошки відео. Дуже гарна дорога з Сербії, не гарна, живописна. Якщо їхати в Чорногорію через Сербію, то останніх десь 200 кілометрів, 250, йде через такий, серпантин називають, да? Да, серпантин. Там 189 кілометрів від кордону з Чорногорією, Сербією. Навігатор показував їхати 5 часов. І це при тому, що права сторона руху, вона ближче до скали. Ліва сторона, вона майже на обочині, не на обочині, тобто ми будемо їхати вже назад, ми будемо їхати з правої сторони, яка буде ближче до цих ущель, до цих всіх обривів всяких. Да, небезпечних ділянках. Тому теж трошки матеріалу є, теж поділюся з часом і все, буду з вас брати приклад. Обов'язково, так само треба. Та цікаво. Не тільки одна політика, вже вона може кого-небудь втомлює. Літо для того є, щоб подорожувати, щоб трошки дихнути. Та зимою будемо сидіти, будемо говорити за політику. А зараз треба по світі поїздити, скільки вже тієї жесті. Де як-небудь знаходити пару копійок, то не вельми вже мніго воно коштує, там, де які-небудь способи, мало ли як. Менш пропити, дивіться, я вас зорієнтую, щоб ви теж розуміли, ви ж були в Генічеськ, були і дуже були здивовані, що у вас скільки, 300 гривень, були ваші апартаменти, чи скільки ви казали? Ну так, 300-350. На трьох, так? На трьох. На трьох. Ну, дивіться, це за 2000 кілометрів, Адріатичне море, і в таких місцях десь
250-300 метрів від моря, в пішій доступності, не піду, там, ну, невеличка така горочка, 10 євро з людини, представте. Це те, що я коли планував і ми приблизно розуміли, це ціна. Так, опять что-то скайп вылетел. І виходить, що сірий кот, вернися, що завість. Вылетел скайп. Ну, Я всегда. понял. 10 євро з людини, так? Сім'я 4 чоловіки. Десь 1850-1900 кілометрів. Умовно кажучи, потерпіти 1300 кілометрів, і ти попадаєш в райський куточок. Тут, звісно, Чорне море, Адріатичне море – це не Чорне море. Все таке, скажімо так, вода, море дуже чисто, велика галька, схожа на Кримську, так? І дуже, я от вчора був день села того, де ми там зупинилися, і дуже так відчувається от слав'янський дух, відпочивають серби з Боснії, багато з, які там, ну, номера майже вся Європа відпочивають по дорозі, білорусів навіть бачили. І так відчуваєш себе дуже багато слав'ян, от навколо молоді, і чуєш цю мову і майже все розумієш. І такий прикольний. А в Криму, чи не в Криму, а от в Одесі ти більше чуєш молдавську мову, там білоруську мову. Білоруську мову ще можна зрозуміти, а молдавську ти ж не розумієш і ніби вже відчуваєш себе в своїй країні десь некомфортно. А тут так от збір славян. Мені так показалось. Ну, так і є, так. Тому що всі ж вони на слав'янських мовах розмовляють. Серби, так, чорногорці, там, хорвати, словени так само. Я їх всіх розумію, бо я там так само був. І в Словації однаково, і в Чехії можна все розуміти, а поляків так ще проблем ніяких нема. О, я тому самому проблеми мені не буде і в Словації, бо я іменно їду в Словакії тільки в гори. Там той щит називається щит, саме високі Татри, Карпати. Далі продовжується, а там я буду здіймати, там вельми хороший. Але бачите, мені Карпати, я вам скажу честь. О, слухайте, Василій, мені Карпати подобаються ліпш, чим польські Татри, чим чешський щит. Бо там менш лісу. Карпати всі залісені, знаєте, вони такі пологі, хороші, там в них отеї смереки, яловини різні. А вже в районі Закопане там трошки інакше, там гори скалісті, каміння кругом. Тільки що там є озера хороші, там є таке головою називається синє око, морське око, чорний там став. Ще там много таких озер є з чистішою водою. Але то вже вони доволі високо, на 1,5 кілометра, більше кілометра висоті, але нема лісу. І єдине, там хороші дороги, вельми хороші дороги, там везде тропи є, там много сервісу, там можна просто з тим снаряженням, як називається, з тими палатками, з тими всіми йти далеко в гори, туди в гіри і там ставатися. Знаєте, там все так цивільно поробили, я то все буду показувати. От для того треба, щоб в Україні много роботи, щоб такий же самий сервіс з часом достигнути. Но, ще раз кажу, мені Карпати більш подобаються, ось що цікаво. Вони хоріші намного, чим з тієї сторони. Так що, хто мене там чує в прямому
ефіру. Я розбираюсь не кепсько в горах. Я в нього де в яких горах був, і мені Карпати на нього хоріші. Ну, от тут, дивіться, Карпатські гори і Кримські гори в порівнянні, це Балканські називається, так? Да? Ну да. З Балканськими це, десь я прочитав, це перша ліга. Звісно, тут такі, ну, вони чимось схожі, але за счет таких перепадів, за счет цих ущель, звісно, тут красивенно і все, я не знаю, як ці дороги робилися. Найдовший тунель, ми проїжджали тунель, це, мабуть, якийсь свіжий тунель в місто Бар, так? Да? Да, зараз його зробили недавно, буквально 10 років зробили. 4196 метрів тунель. Він платний, да, тут платна магістраль. 2,5 євро проїзд на автомобіль. В принципі, якщо брати... Одна із платних магістралей. Тут більше платних магістралей нет. Вот это одна из за счет этого туннеля. Тут все остальное бесплатно. У нас не надо не покупать ни винетку, ничего. Ездишь, катаешься, не проблема. Ну ясно. Далі, і про ті тунелі. Я їздив скрізь, самий довгий тунель, то я їхав з Італії під Монбланом. Довгий такий. А во Францію, там їздив. І ще їздив в Швейцарію, там тунелі. В них вельми тунелі, йдеш з Австрії в Італії, в районі Тарвізі. Ой, в Австрии, да, очень много туннелей, капец. Да, там Очень тунель, много вискакуєш з гори, зразу вгору, з гори вгору, і так постійно над ущельями. То особлива та дорога, так само много такі високі, Інсбрук, Бреннеро, тая дорога, там їздив так само. А Лугано, в тих містах вельми хороше, красиво сюди, якщо хто був в Італії. Я в Австрии поддон потерял это, на Мерседесе. Так перед туннелем стояли вот эти пипетки эти пластмассовые. И не рассчитал, на последнюю пипетку у меня попало заднее колесо и вынесло, и у Мерседеса поддон вырвало нафиг. Вот Эту так. пластмасску, и да, и потом, конечно, имел геморрой. Ну Це да, у мене така масло пам'ять порозливав, Австрії ніхто там не осталась. злетів з дороги. Так, Да, далі. жалко, конечно, так хотелось с вами пообщаться, и так хотелось Ну, нормально ничего, это ничего. самое, но у нас ОБС что-то вообще Ну. подвел полностью. У нас то эхо, то нету звука. Ну, сейчас вас слышно, но мы слышим чисто на ощупь, да. Ну, еле-еле Ні, слышно чути вас звук. хорошо. Вас Еле-еле добре у нас чути. слышно звук. Але вось што я, На- хлопцы, зараз вам скажу, што ў мяне ўжо няма часу, на жаль, я зараз буду Ну, ми зараз скончваць. будемо вже всі закінчити, ми ж Да, у самого нас- Сайгона не залишимо. Я відповів на питання Саші Шарапова, він писав, скільки коштує авіаквиток в Чорногорію. Дивіться, ми аналізували ці всі моменти. Заздалегідь треба проведіть свій стрім. Да, проведемо стрім, вибачте, ми так хотіли в тему і в гості попали. Ну, бачите, нема зв'язку. Як нема зв'язку? Ви самі відчуваєте, що воно не то, ми можемо краще. Так от, біля 200 євро туди і назад перельот. Тобто 3 людини це майже 600 євро. А якщо брати там автомобіль, дизельний двигун біля 5 літрів, то дорога з Києва до побережжя біля 100-120 євро вийде на 3. Ну да. Ну це Дешевше. втома, дивіться, втома велика, напруга велика, але втома все забудеться, а емоції і оці відчуття, і якесь чувство, не сказав би, гордості, да, що я це зробив. Ну, важкувато. Я їздив на такі дистанції, але важкувато. Тим паче через Угорщину везли там якісь там сувенірчики, які не можна там стільки вести. Тому трошки напружно було, але все нормально. Зараз в сухому остатку дуже все подобається. Ще про дорогу додому не думаю. Тому, друзі, ми зробимо окремий, можливо, ще з Юрієм вже на дистанції стрім. Розкажемо більше про Чорногорію, більше про якісь такі побутові речі, що по чому, як, до чого. Тут Юра на місці, в принципі, може і когось конкретно проконсультувати, в випадку там якісь і знижки там дають, як є знайомий чи по своїм мові розмовляє. Тому зробимо окремий цей стрім. А зараз, в принципі, давайте такі коротенькі посиденьки наші завершимо і подякуємо вам всім. Окей?